Доброго вам здоров'я, шановні подоляни. Сьогодні ми у студії і йде трансляція нашої медичної передачі «Здорові будемо». Сьогодні ми поговоримо про те, наскільки важливо людині зранку снідати, скільки для цього потрібно калорій і яку їжу взагалі вживати у наше ранішнє меню. На ці питання нам сьогодні надасть відповіді гістя нашої студії, знайомтеся, Стефанович Наталія Володимирівна, завідуюча амбулаторією «Загальна практика сімейна медицина номер 9» міста Хмельницького. Доброго вам здоров'я! Вітаю! Наталія Володимирівна, скажіть, будь ласка, все ж таки, почнемо спочатку. Чи потрібно вранці снідати? Багато хто з нас під час ранкової суети, звичайно, нехтують сніданком. Але це дуже хибно, адже сніданок – програмує наш організм на весь день. Якщо ми не поснідали, в організмі сповільнюються обмінні процеси, знижується використання калорій, знижується працездатність. І навпаки, ми бачимо зовсім іншу картину, коли людина поїла висококалорійними продуктами. З'являється бадьорість, підвищується працездатність, обмінні процеси підвищуються. Тому однозначна відповідь на це запитання – снідати потрібно. Це для дорослого, такого, для дорослої людини. Хочеться, щоб ви нашим телеглядачам дали рекомендації на рахунок дітей, тому що багато мам не приділяє цьому увагу. Розкажіть про меню дитини зранку. Звичайно, дітям так само, як і дорослим, потрібно снідати. І, як правило, ми… Я теж мама, і як зачасту ми всі використовуємо в сніданок – це бутерброд, сосиска, ковбаса. Але бутерброди нічого не мають корисного в себе, вони не містять ні мікроелементів, ні вітамінів, ні інших корисних продуктів. Білий хліб – це рафінований продукт, він крім калорій нічого не дає. Самі знаємо, що в ковбасі, в сосисках у нас також нічого корисного немає. Тому, звісно, бажано було би на ранок давати дітям хліб або з сільнозернової муки, або з висівками, замість там, ковбаси чи сосисок варене м'ясо. Також можна дуже добре дітям омлет, тому що це білок, а білок – це є нашим будівним, скажімо, субстратом для наших клітин. І, звичайно, каші. Це можуть бути і овсяні, і гречнева, і рисова каша. В народі існує таке повір'я, що таке прислів'я – сніданок з'їж сам, обід розділи з другом, а вечерю віддай ворогу. Чи дійсно це так? Зробимо опитування у наших подолян і дивимося про це у нашому сюжеті. Що ви зазвичай їсте на сніданок? Вівсянку. Вермішель? Вівсянку. Сьогодні рисову кашу з подливкою. Тобто голодним до школи ви не йдете? Ні. Мама може приготувати мені, не знаю, пожарити яйця чи просто млинці. Чому б ні? Ну, буває, що чай. Тобто сніданок ви не пропускаєте? Ні, ніколи. Що ви зазвичай їсте на сніданок? Ну, я коли? Сьогодні рисову кашу. Вівсянку. Ну і чай. Як коли? Чай, там, сосиска. Зазвичай каву п'ю. До кави може бути вівсянка, а можуть бути, ну, звичайні грінки в яйці з цукром. Все. Тобто сніданок ви не пропускаєте? Ні. У мене стала привичка – це або творог, або жарні яйця, щось таке. Овсянка, да, овсянку їм. Бабушка кожен ранок запарює овсянку. Ми? Їмо або овсяну кашку, або манну кашку. Або, якщо діти, то їдять хлоп'я пластівці з молочком. От. Ну, яєчко можемо з'їсти. Або варене, або яєшенку. Ви зазвичай снідаєте? Ні. Чесно, не снідаю. Нічого. Я вже аж обідаю, якщо йду на роботу. Що ви зазвичай їсте на сніданок? На сніданок? Каву з бутербродом. Кашу якусь-небудь з фруктами, з бананом чаще всього, з горішками, на воді овсянку або домашній сир з якимись ягодами, якщо літо. Чорниці, суниці, полуниці. Тобто голодною на роботу не йдете? Ні. Я їм помідорки з макаронами. І смачно?
Да. Овсянку? А на вечерю? Овсянку. Я просто работаю в цирке. Ми дуже дієтичне питання у нас. Тобто в цирку в основному голодують? В цирку не голодують. В цирку просто хто їсть, тот і працює. Хто не їсть, тот не працює. А що для вас раціональне харчування? Ну, достатньо білків, достатньо вуглеводів, ну, в принципі, дієта достатньо, щоб все хватало. Сніданок – чай, кава, бутерброди, якщо каша, як коли, суп. Ну, в основному снідаємо завжди. Їмо каші. Салати свіжі, уже капуста у нас є, огірочки. А як щодо вечері? Ну, а на вечерю, ну, як коли, картошку можна якусь поїсти, знову ж салати ті ж. Ну, каші, ну, таке от не дуже велике разнообразие, так скажемо. Їсти треба те, що організм потребує. Взагалі-то в нас в сім'ї не прийнято, щоб відмовляти собі в такому необхідному, в м'ясі, в інших таких продуктах. Не обмежуємо себе, собственно. Голодною не лягаєте? Ніколи, ніколи. Ну, правда, вечеряємо десь таку годині 17-й, можна потім якийсь випити чайок під вечір. Щоб кожен прийом їжі мав білки, жири та вуглеводи. І ви намагаєтеся відшуковувати їх у стравах? Ну, це не так, як важко, як кажуть. Ну, вуглеводи – це всі овочі, білки – це всі тваринного происхождення, а жири – це горіхи, олія, там, сметана, наприклад. Це можна поєднати і отримати повноцінне харчування. А як щодо вечері? Ну, вечеря, ну, має бути така більш поживніша. Ну, вечеря, якусь картопельку, якусь м'яска, таке от щось. Тобто на голодний шлунок ви своїх домашніх не залишаєте лягати? Ніхто не ляже. В нас немає такого принципу, щоб лягти голодним. Ні, обов'язково треба повечеряти, через годинки дві-три вже лягаємо спати. Ну, ще на ніч можна якийсь там кефір попити, наприклад. Діти там їдять якісь там молочну кашку легеньку чи кефірчик, щось таке. На вечерю? Молочне. Дуже важко заснути, по-перше, на голодний желудок. По-друге, якщо в людини якийсь гастрит чи язва, то ж не можна бути не їсти. Але не пиріжки і не м'ясо жарене, а щось. Перед сном я обов'язково п'ю якийсь чай не дуже міцний, може трав'яний, якесь печиво не дуже жирне. Так що на голодний желудок ніколи не засну. А вечеря? Стараюся щось таке легке їсти. На дієті жінки завжди. Ну, вечеря так. Що прийдеться? Котлетку, сосісочку з картоплею, чи з макаронами, чи з кашею. Ну, кожен день щось інше. Стараюся овочі, фрукти, дуже крупи. А чого уникаєте от у щоденному раціоні? М'ясо. М'ясо жирного всього. Так що стараюся вести здоровий образ життя, займаюся спортом. Ісключіть будь-які колбаси, копчености взагалі, навіть не дивлюся в ту сторону. Жарене, пережарене, всякі пиріжки ісключено. Тісто поменше, овочів і фруктів побільше. М'ясо таке, ну, не жирне. Я теж такого жирного всяко не їм, бо то, що потім довго, ну, не можу заснути. А я можу їсти та вечором, навіть деколи мені може захотіти навіть вечором з'їсти по супу поїсти. В брокколі більше, ніж в м'ясі білка, тому я за вегетаріанською пішу. А чого не можна їсти? От від чого мама застерігає? Чіпси, сухарики, і різні там багато солодощів не дозволяє їсти. Але ж це вся така смакота. Да. Ну, мама каже, що цього багато вредно, тому що це якась хімія і воно впливає дуже на здоров'я. А які корисні продукти ви знаєте? Фрукти, овочі, каші, супи. Ну, я стараюсь не вечеряти. Це пізно приходжу вже додому. Лягаєте так, наче ще серце голодною? Чого голодне? Може йогурт з'їсти, там якийсь бананчик, яблучко. А як ви стежите от за раціональним харчуванням? Що їсте? Які продукти от діткам пропонуєте? Ну, намагаюся таке, щоб свіже, а малявочкам то на пару готуємо, таке стараємося, або тушити, або на пару. Ну, інколи хочеться щось смачненьке, то можна і посмажити щось, таке вже. Зрідка. Ну, так буває. Ну, папа наш любить теж таке щось смачненьке, так. Да.
Не смачненьке, не завжди корисне. Не корисне, але смачненьке, так. Да. Сніданок, обід, вечеря повноцінний. Рідке, суп, каша, чай, інколи солодке. Оце я вважаю раціональне харчування. Молочні продукти, м'ясні продукти, щоб були. А що для вас от раціональне харчування? Це овочі. Їсти їх багато? Да, раз в тиждень. А чому? Тому що я не готовлю сама, я їм в кафе. Багато хто з нас починає свій ранок з філіжанки кави. Як лікар ви до цього відноситеся і чи це корисно? Звичайно, кава надто швидко стимулює роботу організму, з'являється відчуття бадьорості, що людина просипається, адже кава містить дуже велику кількість кофеїну. Але насправді кофеїн – це така речовина, яка дуже швидко виводиться з організму, і тому через пару годин, навпаки, людина може відчути ще більшу втому і слабкість. І зловживання кави в дуже великій кількості, перше, має сечогінний ефект, збуджує нервову систему, негативно впливає на кровяний тиск, тобто його підвищує, і людям, які страждають на гіпертонічну хворобу, треба обмежити кількість вживання кави. Також кава, якщо її приймати на голодний шлунок, адже ми почули в сюжеті, що люди зранку випивають чашку кави, це може призвести до гастритів, адже дуже кофеїн шкідливо впливає на слизову оболонку шлунка. Як ваше таке бачення, що людині потрібно випивати в день майже до 2,5 літрів води? І дехто цю воду розбавляє зранку лимонним соком. Чи це корисно, чи це не шкідливо? Ну, звичайно, вода дуже корисна, прийом води, особливо в ранішні часи доби. Адже при прийомі води, особливо мінеральної, негазованої води, запускаються всі обмінні процеси в організмі, відновлюється водний баланс. Але тут треба також підходити до питання з розумом. Люди, які страждають на серцево-судинні захворювання, схильні до набріків, їм, звичайно, вживати таку велику кількість рідини небезпечно, адже також це може провокувати розвиток гіпертонічних кризів. А при додавлянні вітаміну лимонного соку в воду, це можуть тільки собі дозволити люди, які дійсно здорові, яких немає проблем з шлунково-кишковим трактом. Адже підвищена кислотність і на голодний шлунок також провокує розвиток гастриту, виразкових хвороб, загострення, особливо в весняний період часу, коли йдуть захворювання шлунково-кишкових захворювань. Тому треба до всього підходити з розумом і не зловживати цим. Тобто 2,5 літри – це норма не для кожної людини. Ні. Потрібно вживати стільки рідини, скільки організм потрібно. Так. А якщо людина мало взагалі випиває води, це шкідливо для організму? Ну, річ в тому, що означає мало. Також, перш ж, треба говорити, про яку кількість ми говоримо. Але якщо ми враховувати, що в рідину це і чай, і кава на протязі доби, той самий і суп, чи тобто, ці перша страва. Тобто ці рідини включає в себе загально? Так, тобто людина дійсно вона випиває цю кількість рідини на добу. Якщо це збирати в загальної кількості. Так, так. Зрозуміло. А як ви відноситесь до того, ваша така порада, що от вживання соків дуже корисно для нашого організму, і люди також на голодний шлунок починають приймати сильно концентровані соки? Чи це правильно? Бо ми самі вживаємо, напоїмо своїх дітей, чи це не є шкідливо? В першу чергу, це, я маю на увазі там, апельсинові, грейпфрутові соки. Звичайно, вони корисні, але ми всі знаємо, що цитрусові – це алергенні великі, і люди, які схильні до алергічних проявів, їм бажано це не використовувати. Також, якщо ви все-таки хочете випити зранку концентрований сік з апельсину, то випийте його після сніданку легенько, наприклад, там після овсяної каші. Таким чином ви не подразнюєте слизову оболонку шлунка,
і получаєте свої необхідні вітаміни і мікроелементи. Ваша порада як фахівця все-таки, що повинно включати в сніданок школяра? Ну, які продукти можна вживати? І от таке меню для мам. Багато хто цього не знає. Ну, як я вже говорила на початку передачі, це можуть бути каші, такі як вівсяна каша, гречана каша, рисова. Це може бути легенький відварне м'ясо нежирних сортів. Це можуть бути злакові хліб із цільнозернової муки з висівками. Це може бути омлет. Це може бути клітковина, тобто зелень, якісь листя салату. Існує думка, що яблуко може перебити апетит, але це міф. Тому що яблуко лише підвищує відчуття голоду. Так само і інші фрукти, до прикладу апельсин. Обминайте так звані і шкідливі продукти. Що це за продукти, дивимося у нашому сюжеті. Американські вчені, фахівці з Центру контролю і профілактики захворювань США, склали список найбільш шкідливих для людини продуктів. Його очолили хлібобулочні вироби. Також до цього сумного переліку потрапили їжа швидкого приготування, чіпси, сири, піца, попкорн, ковбаси. На думку вчених, саме ці продукти провокують недуги серця і судин. Власний сіль, що міститься в них, веде до підвищення артеріального тиску. А це лагідний убивця, що прицільно вражає органи-мішені – головний мозок, серце, нирки. В усьому варто знати міру. Таке головне правило здорового харчування. Недавні дослідження вчених довели – навіть корисні продукти можуть зашкодити здоров'ю. Тож варто з обережністю вживати білий рис, червоне вино, молоко. Навіть запашний мед, якщо його додати до крутого чаю, втрачає свої цілющі властивості і може завдати більше шкоди, аніж користі. Змалечку батьки нас вчать, що якщо людина повинна снідати, будь-то людина, будь-то дитина, нічого не повинно їй перешкоджати. Як ви дивитесь на те, що діти снідають і дивляться телевізор? Чи це сприяє травленню? Питання таке, на яке не можна дати однозначної відповіді. Звичайно, коли людина чи дитина в спокійному стані, вона не поспішає нікуди, добре пережовує їжу, ковтає там маленькими ковтками, то це, звісно, сприяє перетравленню їжі. Але також не треба забувати, що під час того, як ми дивимося телебачення, ми просто не контролюємо, скільки ми тої їжі з'їли. Тому порції мають бути збалансовані і, звичайно, відповідна кількість. Як ви відноситеся? От багато ми бачимо, йдемо по вулиці, що люди вживають їжу на ходу. Чи корисно це для нашого організму? Ні, це не корисно, тому що ми добре це не пережовуємо, як зазвичай ми їмо це шкідливу їжу. От, і це все, звичайно, негативно впливає на наш шлунково-кишковий тракт і взагалі на організм в цілому. А які ви вважаєте продукти шкідливими, до прикладу, на сніданок? Що не можна вживати і з чого не можна починати наш робочий день? Ну, звичайно, деякі люди полюбляють вживати зранку наші банани. Звичайно, банани це містять дуже великі, багато магнію, але якщо ми вживаємо його наші, ми можемо порушити таким чином свій магніо-кальцієвий баланс в організмі. Дуже багато хто полюбляє вживати солодощі зранку. Це взагалі неприпустимо, тому що, скажімо так, після того, як ми пробудилися, наша підшлункова залоза взагалі ще спить. І якщо ми вживаємо солодощі, то підшлункову ми провокуємо до підсиленого вироблення інсуліну, а це може привести до таких захворювань, як цукровий діабет. Взагалі, як ви відноситеся до дієт? Зараз ми вийшли з посту, і люди починають, які дотримувалися великий час певних продуктів, починають зараз все вживати в їжу.
як правильно вийти з посту і як почати харчуватися, які продукти більш такі корисні в цьому плані? Ну, розумієте, до всього треба підходити з розумом. Ми маємо взагалі, щоб у нас харчування було збалансоване, щоб були відповідні білки, вуглеводи, жири, мікроелементи, вітаміни. Якщо розподілити кількість прийому їжі на протязі доби, то 35% всього добового раціону – це на сніданок, 45% – це на обід, і лише 25% – це має бути на вечірній прийом їжі. Наприклад, якщо ми говоримо про вечерю, вечеря має бути 4-5 годин після обіду, але не менше, ніж 3 години до сну. На вечір, зазвичай, треба приймати легку їжу, тобто ми маємо уникати простих вуглеводів, крахмаловмісних продуктів, сюди відноситься картопля, макарони, вироби з тіста, хлібобуличні вироби, рисові каші. Також не бажано вживати на вечір продукти, які підсилюють брудіння в організмі. Це може бути капуста, бобові продукти. Також не потрібно зловживати на вечір і газованими напоями, пивом. Якщо ми говоримо за сніданок-обід, тут, ну, звичайно, признак, як ми вже сьогодні говорили, обід це має бути комплексний, обов'язково перша страва, друга і якийсь напій, який бажано вживати десь 40 хвилин після прийому їжі основної. Ну, а на вечір це потрібно легку їжу. Це риба відварна, ну, білки і овочі. Ви сказали за каші, що потрібно снідати кашами. Подивимося в нашому сюжеті про корисні властивості каш і чи потрібно їх вживати зранку. Дивимося. Вівсянка – дієтичний продукт, тому його використовують у різних дієтах для схуднення. Це також чудовий початок дня для дорослих і малечі. Така каша містить харчові волокна, що виводять шлаки, токсини, прискорюють метаболізм, сприятливо діють на кишківник. З однією тарілкою цієї страви наш організм отримує 20% добової потреби у білках та вуглеводах. Щоб каша стала ще смачнішою, можна додати жменьку фруктів, наприклад, бананів, яблук, груш, чорниці, апельсинів. Або, скажімо, заправте свій сніданок улюбленими горішками, сухофруктами, медом, варенням. Таке здорове меню додасть вам сил та енергії для вдалого дня. Втім, дієтологи наголошують, зловживати навіть вівсяною кашею не варто, адже в ній є кислота, що перешкоджає організму засвоювати кальцій. Також не слід захоплюватися і пластівцями, у них багато крохмалю. В процесі обробки із вівса, так само як і з інших зерен, видаляють оболонку, що багата на вітаміни групи В та інші корисні речовини. Тому їжте самі та готуйте дітям каші з необробленого вівса. А щоб швидше зварити такий здоровий сніданок, краще з вечора залити каструлю з крупами, окропом і загорнути рушником. Багато хто з нас любить вживати їжу в сирому вигляді. Ваша думка фахівця, чи це не шкідливо для організму? Звичайно, вживання сирих овочів – це корисно, наприклад, моркви. Але багато яких продуктів, таких як бобові і баклажани, їх можна вживати тільки після термічної обробки, оскільки вони містять хімічні отрутні речовини, які після термічної обробки розкладаються. А що на рахунок м'ясних продуктів? М'ясо, звичайно, треба тільки в вареному, тушкованому або жареному вигляді. Ну, ніякому разі не в сирому. Багато хто з нас полюбляє вживати в свій раціон суші. Чи не шкідливо вони для нашого організму? І чи корисна ця їда саме для українців? Суші, звичайно, це корисна їжа, тому що там ми вживаємо рибу холодних морів, риба, яка містить багато дуже полінасичених жирних кислот, омега-3. Коли вибираєте суші, вибирайте заклад, якому ви довіряєте, оскільки дуже багато риби, яка просто неякісна, потрапляє на наш ринок. Ми вам дякуємо за такі гарні поради. Я надіюся, що все-таки кожна людина, яка дбає про своє здоров'я, перегляне свій раціон.
буде нормально харчуватися, і тим паче, якщо йде справа про дітей, то також переглядає нутриціон на рахунок сніданку, і кожна мати буде думати, щоб дитина її не попала голодна в школу. Ми вам дякуємо за такі гарні корисні поради і бажаємо всім міцного здоров'я. На все вам добре.